Остап Вишня. Мисливські усмішки. Відкриття охоти. Власне кажучи, щороку відкриття полювання буває двічі. 1 серпня на птицю, а 1 листопада на звіра. Але якось уже так утрадиційнилося, що за урочисте, коли хочете, свято серед мисливців вважається перше відкриття. Коли після довгої перерви у вас у руках знову улюблена вами рушниця, і ви знову маєте змогу не тільки, сказать би, поповнити свої продовольчі ресурси, не тільки допомогти державі в м'ясозаготівлях, а й задовольнити себе як природознавця, природофіла і спортсмена. Полювання, як бачите, не якась там легковажна дурничка, не дрібничка, а дуже-дуже поважна справа. Особливо для таких громадян, як ми з вами. Відкриття. Скільки турбот, хвилювання, нервозності, доки все в тебе буде в порядку. І рушниця, і набої, і одежа, і рюкзак. Одне слово, все, що потрібно для серйозного, добутливого полювання. А куди їхати? А з ким їхати? Куди їхати? Ну як ви одразу зможете вирішити, куди їхати, коли сьогодні вам кажуть, біля Борисполя на озерах качвиті її, ну як хмари. Повірите, як випливуть, ну як отої рязки. Одне одного просто давлять. Оце вчора приїздила звідти молодиця та казала, що її свекрові кум його казав, що кумова баба чула у цвахи, що та сама бачила, як коноплі мочила, що нема куди через тую качву коноплини ткнути. Поїдемо, га? Поїдемо, тільки в мене набоїв обмаль. А навіщо вам багато набоїв? Та там з одного набою торік по 24 качки били. 5 набоїв – 120 штук. Самий крижень майте на увазі. Важка птиця. Більше як 120 штук не піднесете. Завтра ви почуєте. Куди на відкриття? Думаю, до Борисполя. До Борисполя? Чого? Хіба на сухому качки плавають? Як на сухому? Та там же озера повисихали, та там за весну і за літо ніхто навіть і не чув, щоб хоч одна закахкала. Ранньої весни прилетіло було туди чималенько табунів, покружились трохи і усі на носівку. Чули про носівку? Чув. Так там з усього лівобережжя качки ще навесні позбирались. Стихійне нещастя, соняшники всі потолочили. А на луках через гнізда трава не виросла. Гніздо на гнізді, траві нема де рости. Не знають колгоспники, чим худобу годувати. Ні, коли вже їхати, то тільки в носівку. Ну, поїдемо в носівку. І ще через день. Здрастуйте, готові до відкриття? Готовий. На Яготин? Ні, на носівку. Тьфу, за жабами. За якими жабами? Та в носівці самі жаби. Коли вже їхати, щоб з качками бути, так тільки на Яготин. От там качки. І так далі, і тому подібне. З ким їхати? Ах, доле моя, та хіба ж є серед мисливців, серед людей, що люблять тихі вечори над озерами, що чують ніжний шелест очеретів, що пам'ятають «Тихше, тихше, не диши, нас почують комиші», яким крик Богая на болоті бринить в їхніх вухах, як козловські розпреп'яні сімеля в серці трихомрійної блондинки. А загодковий тихий плескіт на озері в їхнім серці відгукується трепетними перебоями. І коли під вербою чи під копицею все вже розказано і настає на хвильку тиша, обов'язково ту тишу заколише одностайне чарівне «Зоре моя вечірняя, зійди над водою!» Хіба ж є серед цих людей хоч один, з ким би не можна було поїхати на відкриття полювання? Ну, поїдете ви з Іваном Петровичем. На зеленому килимі під задумливою вербою точитимуться спогади про знаменитого його Гордона. Таких псів тепер не буває, який одного разу став на стойку в густій ліщині на Вальчнепа. Та так став, що ніякими свистками, ніякими гудками його не можна було зрушити з тої стойки. Довелося його залишити в лісі, бо настала вже ніч.
А обставини змусили Івана Петровича на другий день ранком виїхати з того міста. Повернувся він аж через рік. Згадав про пса, пішов у ліс, розшукав ті кущі. Дивлюся, стоїть кістяк мого Гордона і стоїть з піднятою правою лапою. От був собака, мертва стойка. Такого собаки я не бачив. Даси бувало в зуби йому записку і гроші, Джек миттю пляшку вина. За півгодини вже летить з вином. Тільки не можна було більше грошей давати, решту обов'язково проп'є. Десь оддалік дере деркач, б'є перепел, потім усе затихає. Сам кудись провалюєшся і бачиш, що там за столом сидить Джек і пропиває хазяїнову решту. А як поїдете ви з Петром Івановичем, то він вам розповість, що він більше любить полювати звіра. А птиця – це так тільки, за традицією. Петро Іванович – гончатник. І яка в нього є собака Флейта, як вона ганяє. По 2 місяці вовка ганяла. А спочатку боялась. Перший раз, як наткнулась на вовка, вискочила на просіку, бліда-бліда, як стінка. 14 вовків колись за нами з Флейтою гнались. Ну, Петр Іванович, невже таки 14? Факт. Спитайте Флейту. І обидва сірі. Пилип Федорович розповість вам про короткозорого старенького бухгалтера, пристрасного мисливця, жертву фантастичних вигадок усієї компанії, з якою він завжди полював. Ви дізнаєтеся про зайця, який після бухгалтерового пострілу страшним криком «няв» вискочив аж на вершечок телеграфного стовпа. І як переляканий бухгалтер кинув рушницю і, приказуючи «да воскреснеть Бог», біг 3 кілометри додому. А то, бачте, я сам натягнув на кота заячу шкуру і посадив біля телеграфного стовпа на дорозі, де мав іти той бідолаха-бухгалтер. «Та й це ще не все», – додасть Пилип Федорович. «Одного разу ми прикололи шпилькою до вбитого зайця папірця з написом. За що ви мене вбили?» Та того зайця й посадили під кущем і спрямували на нього короткозорого бухгалтера. Він – бах, заєць-беркиць. Підбігає, а там такий на записці заячий докір. Що сміху було? А чи не переготались би ви з оповідання одного старенького дідуся, як він колись, бувши молодшим, не мав рушниці, а завжди додому з качками приходив? Як же це так? А так. Отам на плесі завжди качки є. От я на острівець перепливу та в очереті заховаюсь. Знаю, бо що обов'язково хтось із мисливців туди прийде сидячих бити. Коли так, бачу, підкрадається, бах, а я в очереті як закричу «врятуйте!» Ну, він зразу драпала, бо думає, убив когось чи поранив. А я тоді роздягаюсь, качечки позбираю і додому. Покотилася зоря, булькнув у воду водяний щур, закахкало з просоння крижаня. Писнула очеретянка. Десь далеко прогув паровик. «Сіріє!» «Фіть-фіть-фіть!» – прорізало повітря Чиря. «Бах! Перший постріл! Полювання відкрито!» Як варити і їсти суп з дикої качки? Був такий славнозвісний орнітолог Менсбір, який на підставі багатолітніх спостережень і наукових досліджень остаточно визначив, що дикі качки, крім базару, водяться ще на лугових озерцях та по очеретах, і тихих-тихих плесах, по річках-колисках смарагдової нашої батьківщини. Словом, ви поїхали на лугові озера, на очерета і на тихі-тихі плеса. Само собою розуміється, що ви берете з собою рушницю. Це така штука, що стріляє, набої і всілякий інший мисливський реманент, без якого не можна правильно націлятись, щоб бити без промаху, а саме рюкзак, буханку, консерви, огірки, помідори, 10 укруту яєць і стопку. Стопка береться для того, щоб було чим вихлюпувати воду з човна, коли човен тече. Їдете ви компанією, тобто колективом, так чоловіка з 5, бо дика качка любить іти в супову каструлю з-під колективної праці. У вагоні чи на машині зразу ж ви почуєте – «Е, чорт! Стопку забув! Ви взяли?» «Взяв! Ну, як будемо вкупі, позичите!
а залишусь сам, доведеться з горлушка. Горлушком за мисливською термінологією зветься та частина мисливського човна, що на морських суднах має назву праворуля. Дика качка любить убиватись тихими-тихими вечорами, коли сонце вже сковзнуло з вечірнього пруга, минуло криваво-багряний горизонт, послало вам останній золотий привіт і пішло спать. Це ввечері. А вранці дика качка зривається шукати вашого пострілу рано-рано, тільки-но починає на світ благословлятись. Звуться ці часи у мисливців зорьками – вечірньою і ранковою. В ці часи ви чуєте і над собою, і перед собою, і за собою, і праворуч, і ліворуч шум свист качених крил. Ви сюди бах, і туди бах, і отуди бах. Ах, незабутні хвилини! На вечірню зорьку ви спізнились, це обов'язково. Запізнення на вечірню зорьку – це мисливський закон. Виходячи ще з дому, та що там виходячи, ви ще напередодні знаєте, що на вечірню зорьку ви обов'язково не встигнете. От через це саме ви в день виїзду на полювання ще зранку все вкладаєте, ще зранку ви щось забуваєте, і в час од'їзду ви вибігаєте з хати, летите чи то на вокзал, чи до машини, на запитання знайомих куди – кидаєте «спішу, щоб на вечірню зорьку спізнитись» і галопом далі. Словом, спізнились. До озерця ви підходите вже тоді, коли качки повиключали мотори, почистили зуби, зробили на ніч фізкультурну зарядку з холодним обтиранням і, поклавши на водяні лілеї голови, полягали спати. Але ви з цього не печалуєтесь, бо поблизу кожного лугового озера є чи ожерет, чи копиці пахучого-пахучого сіна. Ви йдете до ожереду і розташовуєтесь. Ви розгортаєте сіно, простеляєте плаща, лягаєте горілиць, дивитесь на чорно-синє глибоке зоряне небо і відпочиваєте. А відпочиваючи, думаєте. Ну, думайте собі на здоров'я, а ми будемо до ранкової зоріки готуватися. Ну що ж, товариші, давайте з вечора приготуємось, щоб зранку не вовтузитися, а зразу за рушниці по місцях. Де ж це стопка? Прохав же покласти. Що, нема? Нема. А я взяв. Я поклав собі за правило. Приїжджаю додому, а її в рюкзаці прив'язую, щоб не забути. По-моєму, не так нервуєшся, як рушниці забудеш. Доведеться і собі прив'язувати. А сьогодні прошу вас позичте вашої. Капризна, це я вам скажу, штука, як з горлушка. Повітря чисте, на широке дихання візьмеш, а воно темно, не встигнеш і зітхнути, як уже горлушко біля донушка. Тут і починається найцікавіший момент качачого полювання. Це коли старі, досвідчені ваші товариші по полюванню – починають розповідати різні надзвичайні випадки з мисливського життя. Спільна для всіх мисливських оповідань риса – це те, що всі вони факти, що все це насправді було, що розкажу, то не повірите, але це факт. Швиргається вгорі якийсь космічний хлопчик зорями, залишаючи чорно-сині безодні золоті смуги. Рипить віз, дишель свій униз спускаючи, блідне поволі чумацький шлях. А під ожередом плететься чудесне мереживо з мисливських оповідань. І вільно дихається, і легко дихається. Поволенький голос оповідача тихшає, потім якось переривається і зовсім затихає. Сусіда тяжко якось зітхає. «Про що думаєте, Іване Івановичу?» «Про Америку! Яка все-таки техніка?» «А що таке?» «Кажуть, двоствольну стопку видумали». І тихо. Поснули. Раннім рано та ранесенько, ще ледь-ледь починає сіріти, штовх вас у бік. «Вставайте, вставайте, час уже! Вставайте! Бабах!» З криком бомбьошка ви зриваєтесь і мчите. «Куди, куди? В бомбосховище! Тю на вас! То я в крижня гахнув!» І промазав. «Ну ясно, що промажеш, коли вас нечиста сила в бомбосховище поперла, трохи в озеро не шубовснув». Почалася ранкова зорька. Тут уже все залежить від вашого уміння, від майстерства і практики. Качка, як відомо, птах. Вона літає. Як її стріляти?
Дуже просто. Цільтесь обов'язково в око і бахкайте. Бах і в торбу, бах і в торбу. А коли не повезе, тобто коли бах-бах і повз торбу, не сумуйте. Старайтесь їхати чи йти з полювання повз базар. Або, побачивши в якогось із мисливців кілька качок, киньте. Карбованців, мабуть, понадцять тепер штука. Бо однаково, коли приїдете додому, несвідомі члени вашого посемейства спитають вас. Дорогі, мабуть, тепер качки. Ви на це не звертайте уваги і беріться зразу ж готувати суп із дикої качки. Найперше і найголовніше – обскубти качку. Робити це краще в себе в кабінеті. Щоб не заважало вам уже вискубане пір'я, очиніть вікна й двері, щоб вітерець був. Ви скубнули, вітерець підхопить, і пір'я вам не заважає. І качка обскубана, і кабінет перина. Обскубли тоді вже до мами, чи до дружини, чи до сестри. Хто на кого багатший? Уже обскуб. Мамо, зваріть супу. Дуже це смачно у мамів виходить. Коли дружина чи мама, охнувши, кине вам: «Та це ж курка, а не качка!» Ви авторитетно заявіть: «Це качка, тепер усі такі качки пішли!» «А чому в неї горло перерізане?» «Чому, чому? Все вам так ото цікаво знати!» «Летіла, побачила, що націляюсь, виходу не було, взяла і зарізалась. Що ж тут дивного? Варіть уже, прошу вас!» Залишається, отже, останнє – їсти суп. Як його їсти? Ложкою. Попоївши, лягайте на канапу і читайте книжку. Кінець. Дякую вам за ваші вподобайки і до зустрічі на каналі «Світ казок».